На Закарпаття завітала делегація з Європи. Мене так. Зі слів вдячності за підтримку України на шляху до євроінтеграції розпочали зустріч з представниками Європейського територіального об'єднання ТИСА очільники області. Я хочу перш за все щиро вам подякувати за підтримку України у наданні безвізового режиму, адже ми отримаємо 11 червня безвізовий режим із членами Європейського Союзу. Оскільки ми зібрались в такому великому колі, почути від вас якісь критичні пропозиції, інші. Європейське територіальне об'єднання ТИСА – це пілотний проект, який реалізовується за підтримки уряду Угорщини з 2015 року. Прецедентом є те, що область України вперше стала учасником подібного європейського проекту. Проекту ще немає і 2 років, однак основи вже нам прокладені. Перед нами стоїть дорога, яку ще ніхто не пройшов. Адже це перше таке створене об'єднання, членом якого є країна, яка не є членом ЄС. Я сподіваюся, у нас все вийде і ми отримаємо підтримку. Має лише 10 років у самому Європі. Угорські партнери кажуть, мають досвід у використанні субсидій ЄС, яким раду діляться з українськими партнерами. Дуже далеко, але ми мали нагоду зустрічатися багато разів. Ми зацікавлені у якомога більш ефективному використанні цільового кредиту 50 мільйонів. Ми хочемо наповнити Європейське територіальне об'єднання співпраці ТИСА життям, тому що тут на Закарпатті є чимало завдань, вирішення яких є інтересом обох країн. Я сподіваюся, що в найближчому часі ми зможемо розпочати реалізацію деяких проєктів. Ми хочемо підтримувати не тільки угорську нацменшину, а й усіх закарпатців. У рамках проєкту Закарпатська область отримала можливість співпрацювати в економічних та соціальних проєктах. Розроблена програма є яскравим прикладом того, як Європейський Союз підтримує Україну. На цьому наголосив і заступник голови Комісії з питань територіального зближення та бюджету Комітету регіонів ЄС. For me it's a very fantastic occasion to come to Transcarpathia. Це є перший проект, він є дуже важливим, свого роду піонером, є гарним ривком для територіальної співпраці. Угорщина має найкращий досвід у формуванні спільних регіонів. Я вважаю, що співпраця між регіонами є дуже важливою. Ми зможемо вирішити усі проблеми та перешкоди. Власне, в рамках спільних проєктів з країнами ЄС протягом останніх років реалізовано понад 80 проєктів. Більшість – це в рамках партнерства з Угорщиною. Нові перспективи для Закарпаття відкрили створення ЄОТС. Участь у проєкті дозволить залучити кошти ЄС шляхом участі у різноманітних проєктах, що допоможуть вирішити ряд проблемних питань з метою залучення коштів Європи. Про підписання угоди та форум більше дивіться завтра у підсумковій програмі «7 днів».